Далі ми з вами поговоримо про частні випадки. Це операційні системи. Ми розглянемо трохи класифікацію операційних систем. Отже, навіщо існує операційна система? Ну, по-перше, ми вже знаємо, що воно відноситься до системного програмного забезпечення. До нього прийнято відносити такі програми комплекси, які є загальними, без яких неможливо використовувати або створення інших програм. Отже, історія появи розвитку системного програмного забезпечення почалась з того моменту, коли люди усвідомили, що будь-яка програма вимагає операції введення та виведення даних. Це сталося в далекі 50-ті роки минулого століття. Власне, операційні системи з'явились трохи пізніше. Отже, визначення є класичне, яке ви маєте змогу побачити у підручниках та в Вікіпедії, наприклад. Операційна система – це, так я трохи збільшу шрифт, комплекс системних програм для керування та обробки, які поступають, з одного боку, виступають як інтерфейс між апаратурою комп'ютера і користувачем його задачами. З іншого боку, призначен для найбільш ефективного витрачання ресурсів обчислюваної системи і організації надійних обчислень. У нас із чого складається операційна система для користувача, ну, взагалі, а вже ж у нас є так званий інтерфейс, завдяки котрому ми маємо змогу взаємодіяти з нашою операційною системою. Тобто його основна функція – можливість взаємодії користувача з системою. Основні функції операційних систем – це, по-перше, прийом від користувача завдань або команд, ну, які формулюються на відповідній мові, їх обробка. Завдання можуть передаватись у вигляді текстових директив, або команд оператора, або у формі вказівок, які виконуються з допомогою маніпулятора, клавіатура, миша та інше. Ці команди пов'язані перш за все з запуском, припиненням, зупинкою програм, з операціями над файлами, хоча є і інші команди. Що там є? Завантажені в оперативну пам'ять програм, які підлягають виконанню, розподіл пам'яті в більшості сучасних систем організації віртуальної пам'яті, запуск програм, передача і управління, в результаті чого процесор виконує програму, ідентифікація програми даних, прийоми виконання різних запитів від працюючих додатків. Операційна система вміє виконувати дуже велику кількість системних функцій або сервісів, які можуть бути запитані з працюючою програмою. Звернення до цих сервісів здійснюється за відповідними правилами, які визначає інтерфейс прикладного програмування, тобто так зване APA – Application Program Interface. Це ми теж додамо, хоча з цими елементами працюють більш програмісти, ніж користувачі, але нам потрібно взагалі знати, що це таке. Отже, ми маємо змогу обслуговувати всі операції введення-виведення, тобто операційна система має змогу цим займатися. А також вона забезпечує роботу систем управління файлами або систем управління базами даних, що дозволяє різко збільшити ефективність цього програмного забезпечення. Операційні системи забезпечують режими мультіпрограмування, тобто організація паралельного виконання двох або більш програм на одному процесорі, що створює видимість їх одночасного виконання,
керування потоками, процесами, розподілом потужності нашої системи. Планування і диспетчеризація задач відповідно до заданих стратегій дисциплінами обслуговування. Організація механізмів обміну повідомлень даними між програмами, що виконуються. Це я перелік функцій операційної системи надаю. Для мережних операційних систем характерною функцією забезпечення взаємодії пов'язаних між собою комп'ютерів. Також захист однієї програми від впливу іншої, забезпечення збереження даних, захист самої операційної системи від програм, що виконуються на комп'ютері. Також функцію аутентифікації і авторизації користувачів для більшості діалогових операційних систем. Під аутентифікацією ми розуміємо процедуру перевірки імені користувача, його пароль на відповідність тим значенням, які зберігаються в його профілі. Очевидно, що якщо вхідне ім'я або логін користувача і його пароль зберігаються, то швидше за все це і буде той самий, збігаються, пробачте, буде той самий користувач. Термін авторизація означає, що відповідно для облікового запису користувача, який пройшов аутентифікацію йому і всім запитам, які отримує операційна система від його імені, призначається певне правило або привілеї, які визначають, що він може робити, а що не може. Також упорядковуються жорсткі обмеження на час відповіді в режимі реального часу. Це характерно для операційних систем реального часу. Забезпечення роботи систем програмування, за допомогою яких користувачі готують свої програми. Надавання послуг на випадок часткової збою системи та таке інше. Це декілька базових функцій я перелічив. Операційна система ізолює апаратне забезпечення комп'ютера від прикладних програм користувачів. І користувачі його програми взаємодіють з комп'ютером через інтерфейси користувачів операційної системи. Ми розглянули, навіщо та функції, які використовують операційні системи, та далі нам потрібно буде ще розглянути класифікацію операційних систем трохи. Ми це побачимо. У нас з вами так, трохи часу ще є. Види операційних систем. Було розроблено величезну кількість різноманітних операційних систем. Не всі з них отримали широку популярність. І ми розглянемо деякі з цих операційних систем. Я рекомендую вам книгу, якщо вас цікавить повна класифікація функцій, можливості праці та розробки операційних систем, це підручник Тененбаума «Сучасні операційні системи». Я спробую вам його продемонструвати. Обкладинку бажав вам продемонструвати, щось не бачу. Ну, на жаль, сайт ворожий. Його було перекладено на більшість мов. Цей підручник оновлюється, його останнє оновлення було у 2001 році. Сучасні операційні системи, автор Тененбаум. 1000 сторінок, 1200, мабуть, сторінок взагалі зараз. І деяку інформацію, яку я викладаю, я брав з розділу класифікації цього підручника. Це є найбільш повний підручник, яким користуються всі
спеціалісти з інформаційних технологій. А отже, які бувають операційні системи? Класифікація за призначенням. По-перше, це операційні системи мейнфреймів. Ми вже на останній нашій лекції виявили, що таке мейнфрейми. Ми знаємо, що це суперкомп'ютери, які обробляють петабайти даних, зазвичай, які обробляють дані, які ми отримуємо із супутників, які досліджують наш космос, оскільки безперервно сигнали від датчиків поступають до Землі у НАСА та інші системи, тобто не системи, пробачте, організації. Це купа інформації, і цю інформацію аж обробляють майнфрейми. І, звичайно, операційні системи користувачів, якими ми користуємось на мобілках та інших додатках, на інших, пробачте, приладах, вони ж таку купу інформації не можуть обробляти. Отже, спеціальні майнфрейми орієнтовані поважно на дочасну обробку безлічі даних, більшість яких вимагає колосальних об'єктів, обсягів виведення даних. Зазвичай вони пропонують три види обслуговування. Це пакетна обробка, обробка транзакцій, робота в режимі поділу часу. Пакетна обробка – це одна з систем обробки стандартних завдань без участі користувачів взагалі. У пакетному режимі здійснюється обробка позовів в страхових компаніях або звітів по продажі мережі магазинів. І системи обробки транзакцій справляються з великою кількістю дрібних запитів, наприклад, обробки чеків у банках або бронювання авіаквитків. Кожна елементарна операція невелика за обсягом, але система може справлятися з сотнями і тисячами операцій в секунду. А мейнфрейми Google, Microsoft, взагалі мільйони операцій, мільйони запитів користувачів. І робота в режимі поділу часу дає можливість безліч віддалених користувачів одночасно запускати на комп'ютери свої завдання. Наприклад, запити до великої бази даних. Це може бути банківська система, система інтернет-покупок, інтернет-бізнесу та таке інше. Всі ці функції тісно пов'язані одна з однією, часто операційні системи універсальних машин виконують їх у комплексі. А приклад операційних систем універсальних машин, які тип назву, ми будемо, мабуть, ось тут вказувати, що це за операційні системи. ОС на 360. Це операційні системи згодом поступово відтіснялися варіантами операційних систем Unix та Linux. Отже, наступна за нашою невеличкою класифікацією це операційні системи для серверів. Ну, вони мають назву саме операційні системи серверні. Вони за рівнем трохи нижче, ніж попередні. Працюють на серверах вже, а не на суперкомп'ютерах. Ну, сервера – це зменшені суперкомп'ютери, скажімо так. Вони вже не займають споруди багатоповерхівки та таке інше. І серверне обладнання може дозволити собі навіть не дуже крупне підприємство. Також у якості серверного обладнання може виступати навіть персональна техніка. Що вони роблять? Вони одночасно обслуговують по мережі безліч користувачів, надаючи їм загальний доступ до апаратних програмних ресурсів. Сервери можуть надавати послуги друку, зберігання файлів або служб. Інтернет-провайдери для обслуговування своїх клієнтів зазвичай задіюють відразу декілька серверних машин. При обслуговуванні веб-сайтів сервери зберігають веб-сторінки, обробляють запити, що надходять.
типовими представниками серверних операційних систем є, так, пробачте, ось таки: Solaris, FreeBSD, Unix, на їх базі Linux, а також команда, компанія Microsoft, вона створює серверні операційні системи Microsoft Windows Server та далі є їх рік виробництва. А ось таким чином. Далі, наступна за класифікацією, це так звана багатопроцесорні операційні системи. Ну, взагалі, серверні та майнфреймові операційні системи уміють працювати системою, що містить, наприклад, декілька процесорів. Але не кожна операційна система вміє працювати з такими системами. А зараз все швидше використовується об'єднання безлічі центральних процесорів в єдину систему, що дозволяє домогтись великої обчисленої потужності. Залежно від того, як саме відбувається це об'єднання, а також які ресурси загального користування цієї системи називаються або паралельними, або мультикомп'ютерними, або багатопроцесорними системами. Їм потрібні спеціальні операційні системи, в якості котрих часто застосовуються особливі версії серверних операційних систем, оснащені спеціальними функціями зв'язку, сполучення і синхронізації. З появою багатоядерних процесорів для персональних комп'ютерів, операційні системи навіть звичайних настільних комп'ютерів і ноутбуків стали працювати щонайменш з невеликою багатопроцесорною системою. Згодом число ядер буде тільки збільшуватись. І за роки попередніх досліджень були накопичені великі знання про багатопроцесорні системи, і використання цього арсеналу багатоядерних систем не повинно викликати особливих ускладнень. Найважче буде знайти додатки, які змогли б використовувати всю цю обчислювану потужність. На багатопроцесорних системах можуть працювати багато популярних операційних систем. А це операційні системи Windows та операційні системи Linux. Вже вони вдало працюють з цими системами. Далі за класифікацією містяться ті операційні системи, з якими вже ми з вами працюємо. Це операційні системи персональних комп'ютерів. Всі їх сучасні представники підтримують багатозадачність. При цьому досить часто вже в процесі завантаження на одночасне виконання запускаються десятки програм. Завданням операційних систем персональних комп'ютерів є якісна підтримка роботи окремого користувача. Вони широко використовуються для обробки тексту, створення електронних табліць, доступу до інтернету тощо. Такими приладами можуть теж служити операційні системи на базі Unix, це Linux, FreeBSD та Macintosh. Є ще операційні системи ПК, найбільш поширений, і ми з вами ими користуємось частіше за все. Був такий тип приладів, який мав назву кишенькові персональні комп'ютери, КПК, PDA, Personal Digital Assistant, це персональні цифрові секретарі та таке інше. На жаль, взагалі, то ми вже не побачимо, мабуть, більшість цих приладів, тому що розвиток техніки, саме наші смартфони, їх замінили. На цих приладах раніше встановлювалися наступні операційні системи, деякі з них вам відомі, це Android, Windows для мобільних приладів, а деякі, можливо, ви вже не застали. Це вбудоване ПО, яке у старих мобільних приладах було Symbian OS, Palm OS та таке інше. Взагалі вбудований
операційні системи ми вже на смартфонах не використовуємо. Але ми використовуємо вбудовані системи у інше обладнання. І ми виділяємо вбудовані операційні системи до окремих операційних систем. Вони працюють на комп'ютери, які керують різними пристроями. Оскільки на цих системах установка для користувача програм не передбачається, їх зазвичай комп'ютерами не вважають. Прикладами пристроїв, де встановлені вбудовані комп'ютери, можуть послужити мікрохвильові печі, телевізори, деякі типи холодильників, в автомобілі вбудовані системи керування, в програвачі DVD вбудовані системи, в роботи-пилісоси вбудовані системи, в MP3-плеєри, MP4-плеєри та інші типи невеличкого обладнання вбудовані відповідні системи. А в основному вбудовані системи відрізняються тим, що на них ні з яких умов не працюватиме стороння програма забезпечення. Мікрохвильову піч неможливо завантажити в Microsoft Word, якийсь додаток, оскільки всі програми записані в ПЗУ. А отже, відпадає необхідність захисту додатків один від одного, операційну систему можливо спростити. Найбільш популярні вбудовані системи операційні мають назву QNX VXWorks. Ну, якщо ми не є розробниками для вбудованої техніки, мабуть, ніяк ми не будемо зустрічатись з цим видом операційних систем. А далі у нас з вами існує операційні системи так званих сенсорних вузлів. Мережі складаються з мініатюрних сенсорних вузлів, пов'язаних один з одним, і базовою станцією по бездротових каналах, ну і вони розгортаються для різних целей. Такі сенсорні мережі використовуються для захисту периметрів будівель, охорони державного кордону, для виявляння займань у лісі, вимірювання температури і рівня опадків в цілі, складання прогнозів погод, збор інформації про переміщення противників на полі бою і багато чого іншого. А вузли такої мережі і мініатюрними комп'ютерами, що живляться від батареї, мають вбудовану радіосистему. Вони обмежені за потужністю і повинні працювати тривалий період часу в необслуговуваному режимі на відкритому повітрі, часто в важких кліматичних умовах. І мережа повинна бути досить надійною, допускати відмова окремих вузлів, що в міру втрати ємності батареї живлення буде траплятися частіше і частіше. Кожен сенсорний узел є справжнім комп'ютером, оснащений процесором, оперативною пам'яттю, постійним запам'ятовуючим пристроєм, а також одним або декількими датчиками. На цьому працює невелика або справжня операційна система, зазвичай керована подіями, відгукається на зовнішні події або періодично виробляє вимірювання за сигналами вбудованого годинника. Операційна система повинна бути невелика за обсягом і не складною, оскільки основною проблемою цих вузлів є мала ємність операційної пам'яті, обмежений час праці батареї. А так само, як і у будівельних систем, всі програми є попередньо завантаженими, користувачі не можуть туди щось встановити, раптово запустити та таке інше. І це спрощує конструкцію. Прикладом найбільш поширеної операційної системи для сенсорних вузлів у нас може слугувати TinyOS. З ними ви зустрічаєтесь, наприклад, є сенсори джерела освітлення штучного, наприклад, у нас в університеті, коли ви на кафедру вночі будете заходити, є датчик руху, який вмикає освітлення, якщо цей рух було зафіксовано, та таке інше. Далі,
У нас з вами є операційні системи реального часу. Ну, мабуть, з ними ми взагалі ніяк не зустрічаємось ніде, крім виробництва. Час є ключовий параметр. А в системах управління виробничими процесами комп'ютери, що працюють в реальному режимі часу, повинні збирати дані про процеси, використовувати їх для керування верстатами на підприємстві. Досить часто вони повинні відповідати дуже жорстким часовим вимогам. Наприклад, коли автомобіль переміщується через складальний конвеєр, то в певні моменти часу повинні здійснювати цілком конкретні дії. Якщо зварювальний робот приступить до зварювання з випередженням або запізненням, машина прийде в непридатність. Якщо операція повинна бути проведена точно в строк або в певний період часу, то ми маємо справу з системою жорсткого реального часу. І безліч подібних систем зустрічається при управлінні виробничого процесу в авіакосмічному, електронному обладнанні, а у військових та інших подібних областях застосування. Ці системи повинні давати абсолютні гарантії, що певні дії будуть здійснюватись у конкретний момент часу. Іншим різновидом подібних систем є системи м'якого реального часу, в яких хоча й не бажано, але цілком допустимо недотримання терміну дії, що завдає непоправдивої шкоди. Для цієї категорії відносять цифрові, аудіо або мультимедійні системи. Цифрові телефони також є системою м'якого реального часу. Оскільки ці системи реального часу, оскільки до систем реального часу надаються жорсткі вимоги, іноді операційні системи являють собою просту бібліотеку, пов'язану з прикладними програмами, де все тісно взаємопов'язано, і між частинами цієї системи не існує ніякого захисту. Прикладом такої системи може послужити система ECOS. Категорія операційних систем для КПК. Ну, про це ми не будемо вже говорити, бо це застаріла інформація, мабуть. А отже, на підприємствах використовують такі типи операційних систем: роботизовані фабрики та таке інше. А також у нас є операційні системи смарт-карт. Тобто у кожного з вас, наприклад, є кредитна картка, на яку ви отримуєте вашу стипендію або зарплатню. І у цю смарт-картку, наприклад, вбудований невеличкий інтерпретатор мови Java, наприклад, тобто невелике ПЗУ, містить Java Virtual Machine, віртуальна машина Java, на яку завантажується Java Applet. Тобто невеличкі програми, які виконуються цим інтерпретатором Java. А деякі з цих карт здатні розробляти, виконувати одну дію. Наприклад, якщо ви знаходитесь у сучасному готелі, вам дається така картка, яка відкриває замок на двері. Тобто виконується одна дія, перевірка на безпеку, відповідність цьому ключу відповідного замку на двері. Якщо це кредитна картка, ви маєте здійснювати вже не одну операцію, а декілька операцій: авторизація, перевірка даних за рахунком та переведення даних або тощо. Це 2-3 дії, які на смарт-картки цієї можуть бути. Та таке інше використання вам, я думаю, що більш-менш зрозуміли. А отже, приблизно ось така. У нас є класифікація операційних систем за типами їх використання.
Далі у нас є ще декілька хвилинок, які ми з вами можемо змарнувати на те, щоб передивитись, які найбільш поширені операційні системи у нас з вами є. Є системи, ну я трохи цей абзац ось сюди продублюю, щоб він був у нас в наявності на екрані. Є аналітичні системи, аналітичні дані від систем, які працюють з користувачами на базі операційних систем Windows. А також є інші. Ну, трошки ми розглянемо на більш поширене, що у нас є. У нас є операційна система Android, яка розробляється командою Google. Як виглядає операційна система Android? Ну, кожен з нас, я маю надію, що це знає. А інтерфейс операційної системи, він націлений на користування сенсорними екранами. А отже, з точки зору UX-дизайнера, це сітка, екран розбит на сітку, до якої встановлені відповідні кути, іконки, якими сенсорно можливо керувати. Є екрани начальні, є екрани налаштувань, екрани, що містять іконки визову відповідних додатків та таке інше. І у нас є операційні системи на базі конкурента компанії Apple. Ну, я не буду їх розглядати, але ви приблизно знаєте, як вони виглядають. Функціонал і зовнішній вигляд у них подібний. Операційні системи Windows. Microsoft розробляла ці операційні системи, бажаючи створити мультиплатформені системи Windows. Тобто операційну систему можливо встановити на програмований ТВ, на мобільні додатки, на планшети, нетбуки, ноутбуки, персональну техніку тощо. І у нас з вами праця взагалі з інтерфейсом операційної системи Windows можлива у двох режимах. А у сенсорному режимі, що призначено для використання на сенсорних моніторах, на екранах відповідних девайсів, це планшети та ноутбуки, саме наші телефони. Ну, як працювати з операційними системами, їх налаштування, ми розглянемо у окремій лекції, мабуть, у наступній. А на сьогодні, мабуть, ми припинимо, і це, мабуть, буде усе, що ми встигли розглянути, бо час вже сплинув. Я дякую вам за увагу, нехай вам щастить, на все добре.